З 1 серпня в Росії та окупованому Криму почалися збої в роботі YouTube. Люди не можуть завантажувати відеоролики у високій якості, постійно зависає під час перегляду. Вже через тиждень з'явилися масові повідомлення, що YouTube взагалі перестав відкриватися. Навіщо Кремль закрив YouTube, чого боїться Росія та як обійти блокування, дивіться далі. Часть провайдеров вообще не вступали ни в какую коммуникацию со своими клиентами по этому вопросу, а часть провайдеров стала рассылать сообщения, в котором информировала своих пользователей о том, что эта блокировка связана с решением надзорных органов. Росія закриває YouTube, вигальмовує його і рухається до повного закриття через потребу інформаційної блокади внутрішньої для російської аудиторії. Перш за все, саме зараз це робиться через наближення єдиного дня виборів. Путінська влада критично боїться протестів, можливих невдоволень після казусу Пригожина. Вони зрозуміли, що населення не готово активно підтримувати Путіна. В якості альтернативи в РФ активно почали пропонувати вітчизняні аналоги, які, на їх думку, могли б замінити роботи відеохостингу YouTube. Наприклад, Яндекс, Рутуб, ВК-відео та інші. Росія капсулює свій інформаційний простір для того, щоб мати монополію не тільки на те, що люди знають, але і на те, як вони сприймають себе і навколишній світ. Найтемніша ніч перед світанком. Зазвичай режими йдуть на такі кроки саме тоді, коли в них вже все йде наперекосяк. Обійти блокування та отримати доступ до правдивої інформації вам допоможуть VPN-сервіси. Експерти з цифрової безпеки радять ретельно обирати VPN-сервіси. Країна походження VPN слідкуйте, щоб країна розробки сервісу була демократичною. Відсутність згадок про витоки даних чи інших кіберінцидентів, пов'язаних з VPN-сервісом. Цю інформацію можна знайти онлайн. Наявність варіантів монетизації сервісу, платні підписки, донати тощо. Якщо VPN повністю безоплатний, постає питання, які інтереси розробника цього сервісу. Є ризик, що розробник забирає персональні дані користувачів на продаж. Все це ставить під загрозу ваші персональні дані та безпеку ваших пристроїв. Нужно сказать, что люди сейчас реагируют на эту ситуацию абсолютно по-разному. Кто-то прислушивается к советам провайдеров и переходит на какие-то альтернативные видеохостинги, а кто-то использует VPN и продолжает работать вот в режиме обхода блокировок. Варто всіляко дотримуватись інформаційної гігієни і не впускати в себе того, що може вас змінити. Обирайте, які інформаційні ресурси дивитися, обирайте, що читати, обирайте, зрештою, це так само, як і те, що ви їсте. Бо все, що потрапляє у вас, воно вас змінює незворотньо, в тому числі інформація. Під цим відео ми залишимо покрокові нотатки, як залишатися з нами, Корошкенджі.